часу вдома. Як ви себе почуваєте? Так важко сказати, поки що якось наче тут і там не знаю, що сказати. Пожалуйста, Мурада, пожалуйста! Парамедик? Аеророзвідка. О, флажки. Ну, з поверненням металу. Слава Україні! Героям слава! Ще Ліль, цікавлять, в принципі, будь-які деталі там. Був один росіянин і називали його старшой. Тоха. 8-9 тижнів. Слухай, Лілька, можна заявити про воєнний злочин? Я буду поруч. Це що? Ліль, третій майдан вже мирним не буде, січеш?